Макети створюють і самі військовослужбовці. Український солдат перейнявся ідеєю створити танк «Леопард» з дерев'яних дошок. І на такі мішені росіяни витрачають свої дрони «Камікадзе Ланцет». Пацани, ви підбили тільки що мій дерев'яний танк. Я до останнього не вірив, що кацапи такі єб***ть. Новостям пройде. ВКС Росії розп***ли «Леопард 2» опять. Я не думал, что они такие тупые. Я не верил, что они поведутся на эту.